День жалоби. У понеділок, 6 листопада, у Катерининській церкві попрощалися з бійцем 81-ї аеромобільної бригади, чернігівцем Ігорем Пащенком. Останні два роки чоловік боровся за життя. У 2014 році отримав тяжке поранення в зоні антитерористичної операції у селищі Опитне Донецької області, куди пішов добровольцем. Саме тоді у нього й виникли тяжкі проблеми зі здоров'ям. Як пригадує його опікун, жінка-волонтер, яка останні півтора року була поряд, часом чоловіку ставало краще. Він починав пригадувати певні події. Став рідним. І кожен раз я йшла з надією, що йому краще. Інколи виходила, крила виростали в мене, тому що він вже більше щось згадував, щось говорив. Навіть мені руки цілував, коли я виходила. За словами Ірини Бугрей, Ігор Пащенко був дуже доброю людиною, чуйний, в сім'ї завжди всім допомагав. Небайдужі люди не лише з України, а й з інших куточків світу підтримували бійця грошима, забезпечували необхідними особистими речами. Майже кожен день приходили якісь або перекази, або посилки для нього, одягали. Все робили, все, що можна. Нещодавно він отримав першу групу, там більше вже було надходжень грошових, тому мама так вже була більш сильнішою. І вона вибивала кожну копійку, постійно доводила, що саме на війні він отримав це таке ушкодження, яке привело до такого стану. В джерелах засобів масової інформації було зазначено, що Ігор Пащенко – боєць 80-ї бригади. Але це виявилося помилкою, яку допустили у військовому квитку. Коли в постах було виложено, що це 80-та бригада, то я кажу, цього не може бути, тому що 80-та бригада до 16-го року була на Луганщині, а він був опитний. Це рядом з Бутівкою, рядом з Зенітом. Просто що якщо мати буде зараз якісь добиватися по документам там пільги і все, то 80-та бригада не дасть таких справок, бо він не був там. На жаль, довготривале лікування та всебічна допомога волонтерів виявилися безрезультатними. І Ігор Пащенко помер уві сні у суботу, 4 листопада. Хлопець з 14-15 року практично хотів жити, він старався жити, але ви розумієте, що такі контузії, багато хто не допонімає, що це таке контузія, а контузія несе за собою смерть, це вже не перший випадок. Поховали бійця на міському кладовищі Яцево. 6 листопада для вшанування пам'яті загиблого учасника антитерористичної операції Ігоря Пащенка у Чернігові оголошено День жалоби.